В Миколаєві розпочався тиждень добра. Сьогодні в рамках акції команди опозиційної платформи «За життя» та керівник міської організації партії Артем Ільюк привітали жінок, які народили малюків у День захисту дітей 1 червня. От нас передавайте. Ми благодарні вам за подарки, я передам все жінкам. В умовах карантину заходити до пологових будинків суворо заборонено, але залишити без уваги молодих мам, особливо тих, чиї дітлахи з'явилися на світ у святковий день, команда опозиційної платформи «За життя» не могла. Тож подарунки та квіти 20 породіллям передали через лікарів. Я пам'ятаю себе, коли у мене родилась перша дочка, пам'ятаю положення своє, коли необхідно багато всього, а грошей на все не вистачає. І от таким образом я вспомнив, що, мабуть, от подарки к дню рождения малышей будет, наверное, самый первый необходимый. Я выбирал их вместе со своей командой очень трепетно, как отец, и я надеюсь, что они действительно помогут вот в первые дни и останутся хорошей памятью для малышей. Подарунки отримали не тільки пацієнтки пологового минулого року. Артем Ільюк у якості народного депутата України залучив майже 4,5 мільйони гривень державної субвенції на медичні заклади Миколаєва. За ці гроші, зокрема, у другий пологовий будинок вже придбали необхідне коштовне обладнання. Ми купили квіз, реанімаційний столик, інфузомати для внутрішнього введення. Большое спасибо вам. Акція «Ж тиждень добра» триватиме і надалі. В команді опозиційної платформи «За життя» вже кажуть, що ця робота не обмежиться 7 днями, а продовжиться як мінімум на увесь рік. У нас буде проходити ряд мероприятий, і всі вони направлені на то, чтобы помочь малообеспеченным семьям, помочь подросткам, которые сегодня нуждаются в социальной и финансовой защите, и помочь тем людям, которые у нас накопилось за определенное время, которые обращались и просили помощи. Конечно, это все связано вокруг детей, и мне удалось с командой привлечь такую, знаете, хорошую позитивную энергию, которая пошла дальше и по реабилитационным центрам. Эта неделя добра направлена в первую очередь, конечно же, на то, чтобы помочь нашим деткам, а второе на то, чтобы привлечь внимание к власти, к проблемам, которые сегодня существуют, и чтобы эта работа распространялась не просто в один определенный день, День защиты детей, а на протяжении всего года. Лариса Евсеева та Сергій Каланжов для «Об'єктиву».